Слава Господу! Знаєте, брати і сестри, я думаю, ми можемо разом із Самуїлом сказати, що до цього місця поміг нам Господь. Хвала йому! Ви знаєте, ми живемо, суєтимось, так сказати. Я думаю, нічого нового такого не скажу, як скажу, що порою суєтимось і крепко. Але приходить час, і ми своє єство, все своє, що ми маємо, ми направляємо в благодарність Господу. Ми дякуємо нашого Господа. Ми говоримо порою, якби не Бог, то не дай Бог. Правда ж? Є такий вислів. І все наше життя, воно свідчить про нашого Господа. Все про нашого Господа. Давид казав, що Господь є завжди зо мною, вопрошу Господа. І всі стрілки направляв на Господа. І даже казав, що живу під покровом Всевишнього. Тож говорить, що живу під кришою Господа, під покровом Його Всевишнім. Я даже згадав, ви знаєте, такий случай однажды був, коли ще ті совєтські времена, коли такий лозунг написали, що хліб нам дає не Христос, а колхоз. І так проти віруючих це написали того времени. Але молодь того времени, щоб не остатися в долгу, то рішила дописати і прославити Господа. І вони дописали, якщо Бог пошле мороз, то не поможе і колхоз. І тут люди направляються на Господа, що люди надіються на чоловіка, ожидають от людини, от вибору, як брат нагадував. І тому подобне, але ми, як християни, люди, навчені від Слова Господнього, ми повинні уповати на нашого Господа і ожидати від Його. Я поділюсь одним місцем з Божого Слова, і ми помолимося. Битіє, 4 глава, 3 і ніже стих. Спустя несколько времени Каїн принес от плодов землі дар Господу. И Авель тоже принес от первородного стада своего и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лицо его. И сказал Господь Каину, почему ты огорчился, и от чего поникло лицо твое? И если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. И сказал Каин Авелю, брату своему, пойдем в поле. И когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его. И сказал Господь Каину, где Авель, брат твой? Он сказал, не знаю, разве я сторож брату моему? И сказал Господь, что ты сделал? Голос крови брата твоего вопиет ко мне от землі. До цього місця. Дуже відому історію, брати і сестри, я зачитав, і дуже в багатьох напрямків з цієї історії говорять різні хороші проповіді. Но я, брати і сестри, хотів би, щоб ми обратили наше внимання на те, як ми сьогодні реагуємо на те, що говорить до нас Господь. Господь свого времени проговорив до Каїна. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що таке реагувати. Людина, яка потеряла зріння двох своїх глаз, ти перед ним чим не води, фонариком, рукою, якимсь то предметом не показуй перед очима, вона, не скажу, що дивиться, бо не бачить, але взор є і не є направлений в одну сторону, і немає ніякої реакції. І в цьому місці я прочитав, що Господь обращається до Каїна і каже, що ти бодрствуй, що ти не тільки сказати подивись, но ти господствуй, візьми верх над ним, візьми правління над цим всім, що тебе влече, отреагіруй. Але як люди часто сьогоднішньому віки, вони просто як этот Каїн, вони почули, і в них нема ніякої реакції, вони не реагують, як будь-то потірали зріння. І це призводить все до печального кінця. Сьогодні є, ви знаєте, багато служб швидкого реагування.
Ми знаємо їх, правда? Скора помощ, поліція, пожарна. Якщо туди подзвонить, там несколько вопросов, звать, адрес, що у вас случилося, і вони настільки швидко стараються виїхати вам на допомогу, в помощ, що включають мигалки, сирени, і люди, які є своїм транспортом, окружають їх, вони дають їм дорогу. Того, що є потреба, вони реагують на поставлену задачу, щоб найскоріше приїхати туди, куди їх визивають. І в цьому приходиться, і вони, точніше, реагують таким чином, брати і сестри, щоб допомогти людям, які мають потребу в тому. Але, брати мої і сестри, як сьогодні я реагую на які то замечання, які дають мені? Мені дають порою замечання, я не скажу, що часто, але дають, так як і вам всім. І ми іноді, ви знаєте, брати і сестри, к стиду і сожалению, буваємо, що шукаємо хужого за себе і переводимо всі стрілки на його і кажемо, що я ще не такий поганий і у мене не настільки все погано, як в цього чоловіка. І таким образом я себе показую, що я ще в хорошому состоянні, але нам треба отреагувати на це замечання, на це і поправити своє состояння. Возможно, люди хочуть поправляти, ну не в лучшу сторону нас, так сказати, а із-за якого-то свого понімання і тому подобне. Но Господь, Він не однажды говорив, що ви поправте своє состояння, поправте своє хождення передо мною і поправте вообще своє хождення в дом Господній. Але ви знаєте, іноді буває, як до того чоловіка, який незрячий. Людина не реагує. Ви знаєте, кожен в своєму житті, брати і сестри, він на щось дуже швидко реагував. Я в своєму теж житті однажды вспомнив, коли був якось в від'їзді від дома свого, в від'їзді, і коли їхав додому в зимній період, такий дуже мороз був, десь мінус 20 по Цельсію, тиждень. Такі великі морози були. І я, коли я їхав, я подзвонив до свого батька, кажу, поставте обогрівателя на машину, на мотора, щоб мені нагріло мотора, коли я приїду, щоб я її завів. Великий мороз, я не заведу, машина при тому була дізельна, кажу, важко заведу. Батько так все зробив, як я його попросив. І коли я приїхав, я підійшов до цієї машини, подивився, все батько зробив, але я думаю, трошки поправлю. Я цього обогрівателя, який дув, обдував мотора, я його так положив на мотора капотом, накрив його і пішов собі в хату. І буквально через хвилин 20 хтось заходить в хату і просто відкриває двері в дом і каже, горить Андрієва машина. Ви знаєте, брати і сестри, тоді я отреагував настільки швидко, я як будь-то не сидів. Я зорвався, я побіг тушити. І всі, хто в хаті був, вони всі побігли тушити машину. Ви знаєте, брати і сестри, я так сидів і думаю, якщо касається мого імущества, моєї роботи, моїх транспорту, мого бізнесу, навіть в моєї плоті, якщо я десь щось повредив, обдерся, порізався і тому подобне, я швидко стараюся среагувати, правда, того, що є наслідки, які бувають непоправимі. Але чогось, коли Господь обращається, як я зачитав, що обратився до Каїна і каже, Каїн, господствуй. Він наблюдав на Каїна і бачить, що в серці поселилося те нехороше качество, яке називається зависть. І він каже, ти господствуй над їм, того, що він влече тебе. Не тільки поселилося, але воно производить роботу. І якщо ти не будеш господствувати над цим грехом, він приведе тебе до таких наслідків, де не поможе навіть служба бистрого реагування, яка називається «скора помощ». І воно так і произошло, брати і сестри. Наблюдай, реагуй, можна так сказати. Але він, як порою сьогодні люди, просто послухав і пішов. Но воно произвело. Брати і сестри, Господь за їм наблюдав, і він бачив. Я сьогодні хотів би сказати, що Господь наблюдає, як і за Каїном наблюдав, так і за нами наблюдає. Потім наблюдають за нами люди, як ми ходимо, як ми служимо, як ми проповідуємо, не тільки в церкві, а своїми ділами за нами теж наблюдають.
І Слово Боже каже, щоб і ми, кожен наблюдав за собою, того, що є, брати і сестри, наслідки. Якщо ми не будемо бодрствувати, якщо ми не будемо господствувати, і якщо ми не будемо реагувати на які є то замечання і не будемо ісправляти своє життя. Брати мої і сестри, тому хай благословить нас Господь, щоб ми не просто приходили і послухали і пішли, а якщо ми почули дійсно, що до мене обратився сьогодні Господь і сказав, що мені треба поправити щось в своїй житті, треба відреагувати. Якщо браття сказали, браття, сестри, треба поправити ходіння в церкву, я до прикладу, треба відреагувати. Якщо я не відреагую, воно веде мене до відпадіння від церкви. Кожний, брати і сестри, момент, який нам дають замечання, щоб щось поправити, і ми не поправляємо, є наслідки. Порою такі є наслідки, які є непоправимі. Я не хотів би, щоб ми були ті люди, які потирали духовне зрення, і вони не реагують ні на що. Але я хотів би, щоб ми були і мали духовні очі відкриті, щоб ми бачили опасність і укривалися, щоб ми бачили різні потреби народу і допомагали, щоб ми були люди і були народ Божий, який дійствує, який не просто ходить в собрання. Да благословить нас Господь, ми піднімемося для загальної молитви. Йому слава. Амінь.